Ще донедавна навчально-практичний центр з професії монтажник санітарно-технічних систем і устаткування у Хустському професійному ліцеї виглядав саме так. Будівля пустувала, бо була в аварійному стані. Однак, коли заговорили про створення центру, то її приміщення вирішили відремонтувати. Ця будівля, де тепер вже розміщається навчально-практичний центр, вона не використовувалася в навчально-виробничому процесі із тих причин, що вона була в аварійному стані. Це, до речі, працювала у нас Рахункова палата, це вони відмітили в своєму акті, що приміщення як таке є, але вони потребують капітального ремонту. Вже у вересні цього року тут були проведені комунікації, замінені вікна і заново перекритий дах. Будівлю ремонтували капітально, а обійшлося це обласному бюджету у 1,5 мільйона гривень. Розпорядженням Кабінету міністрів України було визначено 25 навчальних закладів для створення таких навчально-практичних центрів з трьох професій. Одна із цих професій – монтажних санітарно-технічних систем і устаткування. Було виділено 628,5 тисяч гривень на придбання обладнання. Так і з'явився навчально-практичний центр з підготовки монтажників на базі професійно-технічного закладу. Урочисто відкрили його 21 листопада. Найбільшою проблемою, звичайно, було знайти кошти у державному і обласному бюджеті. І на сьогоднішній день ота така завершальна справа, яка коштує державі 628 тисяч гривень, а обласному бюджету вона коштує 1 500 000. Дирекція закладу залучила і власний грошовий резерв. Перелік обладнання, який пропонувався міністерством, не передбачав нестандартного обладнання. Тому ми за власні кошти виготовили ряд нестандартного обладнання, придбали мультимедійне обладнання, робочий одяг для учнів, ну і ще ряд інших таких речей, на що ми витратили власні кошти спеціального фонду у розмірі 140 тисяч гривень. Побачити центр зсередини і у дії мали змогу усі присутні на відкритті гості. Окремі навіть спробували власні сили у випробуванні новенького обладнання. В той такий нелегкий період, власне, показувати такі результати роботи, досягати повного рівня, там відкривати додаткові приміщення, додаткові, закупляти додаткові обладнання, щоб дати змогу як наслідок працювати нашому підростаючому поколінню, навчатися не тільки на теорії, а й на практиці є надзвичайно важливим, як на мене. Наші діти будуть хорошими фахівцями на рівні держави. Хотілося, щоб ці майбутні випускники, оці фахівці працювали на розвиток держави України, на розвиток Хустського району. Головна мета діяльності навчально-практичного центру – сприяння підвищенню якості професійної підготовки учнів закладу, організація стажування. Дійсно, робиться все можливе, щоб не тільки утримувати в даному випадку професійно-технічну галузь на рівні, а я би навіть сказала, на належному рівні. Свідченням цього є відкриття сьогодні двох навчально-практичних центрів у двох професійно-технічних навчальних закладів міста Хуст. Відкриття такого закладу несе в собі функцію вдосконалення та розвитку професійно-технічної освіти у краї у цілому.